Добрий вечір, вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи Накипіло. Ми продовжуємо цикл лекцій з істориком Андрієм Парамоновим. Сьогодні поговоримо про знакових архітекторів старого Харкова. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір. Радий вас вітати в прес-центрі Накипіло. Взагалі тема дуже обширна. Архітекторів багато у Харкові і є доволі цікавезні архітектори. Кожен залишив. Якийсь слід. Але сьогодні я хотів би сказати про деяких особистостей, які зробили ну, не, те, що, не те що найбільше. Просто дійсно опинились у Харкові в самий важливий час, коли, скажімо, або не вистачало архітекторів, або взагалі їх не було. А то і застоялась вже архітектура, треба було якісь зміни. І от... Розпочати, звісно, треба з людини, яка була першим губерським архітектором Іваном Вільяновим. Ця людина прибула у Харків в 1765 році, вже доволі старою. Після якихось служб не знамо де, тобто формулярного списку його на сьогоднішній день ще не знайшли. І, мабуть, так стало, що він прийшов, не знав, чого саме він. Бо ніхто, мабуть, не хотів на цю посаду прийти і взяло його. У нього була одна важлива проблема: він вже почав втрачати зір. Тобто, бачив дуже погано. І от він прибуває до Харкова. Головне його завдання було. Скласти план міста, причому і скласти місто фактичний план, і скласти план, по якому Харків буде розбудовуватись в подальшому. Катерина плану його не затвердила. Там ще якраз розпочався такий новий проєкт це будівництво губернаторського палацу, і теж Вільянов його складав. Але він не сподобався теж, і е, на цьому, мабуть, його діяльність як архітектора, який пропонував масштабні якісь проекти для міста, закінчилась. Тобто, щось там він, звісно, робив. Але це ну, проекти, скажімо, не глобального масштабу. Е, інший його напрямок роботи був це е, він викладав архітектуру. В додаткових класах. Додаткові класи це, по суті, предвісник університету, причому в найкращому вигляді, оскільки саме там в додаткових класах навчались люди, які потім ставали архітекторами, викладачами, тобто вчителями, причому по всій території імперії були люди, які готувалась на фармацевтів або провізорів, межовщиків, землемірів, тобто всі такі спеціальності, яких взагалі не було по провінціях імперії. І от в Харкові ці додаткові класи, дуже вдалий проєкт, дуже важливий для півдня імперії тогочасно, ну і взагалі Сходу України. Так що це дуже важливий був такий освітний проєкт. І от Вільянов виступає в ролі викладача, а студенти були здебільшого, ну, повинні бути шляхетні родини, шляхетних родин, тобто зі козацької старшини чи дворянства. Але їх не вистачало. Тобто, коли класи почали відкривати, то виявилось, що дітей. Просто немає зі шляхетних родин. Для того, щоб наповнити ці додаткові класи учнями, довелося брати учнів з колегіуму, тобто дітей священнослужителів, церковнослужителів, і перенаправляти їх на оці спеціальності. Звісно, був великий конфлікт між духовною владою і губернатором. Звісно, що губернатор переміг. У нього був карбланш на всі реформи, які відбувалися в, тоді в слобідсько українській губернії, але, звісно, духовенство крові попило. І от виявляється, що, набравши дітей із цих священнослужителів, оприділи їх по різних класах, і квільяному попав Петро Антонович Ярославський. Це дитина народилась в Трестян Сумської області, колись це був ахтирський повіт Харківського губернії або Слободської української губернії. Народився він у 1754 році і попав до Вільянова через клас малювання, бо там він якось вразив там учителя своїми здібностями. І от е, перейшов до архітекторського класу. І треба сказати, що е, от Петро Антонович, він е, одразу побачив своє майбутнє. Ну от Треба ж так от людині, що називається, е, він якось був присутній при тому, як е, до Івана Вільянова, до Губерського архітектора, е, приходили люди зі своїми проектами. От, і всі ж просять, і щось там йому якісь грошики в стол кладуть. І це так сподобалось Петру Антоновичу, що він зрозумів, що треба будь-якою ціною ставати архітектором на цю посаду. От, але ну, навчатись в додаткових класах, хоча б Вільянова, це було недостатньо. Тут вже ж прийшов проєкт на будівництво губернаторського палацу з Петербургу. І от цей проєкт, ну, звісно, було важкувато тягнути вільяному самому. І він вирішив, що треба якось просувати на цю посаду свого улюбленого учня Петра Антоновича Ярославського. Просування було вдалим. він якось Переобіділ е, губернатора, що саме ця людина може виконувати ці обов'язки. І Щербінін е, вирішив, що да, треба написати в столицю, що хай от, буде цей. Е, е, да, і от е, звідти приходить відповідь, що треба йому поїхати е, до Баженова. От сьогодні, коли ми Зустрічаємо якісь публікації про Ярославського, то весь час будуть такі тези, що він учень школи Баженова. І я теж, як дурний, вірив в школу Баженова от, і, і припускав, що ця людина могла б побудувати там палац в Старому Мерчику в стілі там, Луї XVI для Григорія Романовича Шаловського. Настільки це заворожувала ця школа Баженова. Але от десь роки 4-5 тому я став вивчати документи з приводу от, архітекторів Харкова, які зберігаються в Києві. І там, серед іншого, описано, як же він навчався в школі Баженова. Відправили туди в 1773 році. Він туди приїхав своїми помічниками, тобто вже зі своїми учнями. Ці учні були представники козацької старшини, Калиновські, Горленські. Ну а Ярославський та син священника. Для них це ну, такий статус нижче. От. Але він їх якби вчитель. Але Баженов їх не прийняв і з дороги відправив із Москви до Твері. Де працювала група його архітекторів, будувала якісь там будинки по повітах, ну і в самої твірі, якісь там міські учреждення. Ну і звісно, що Бажена в рік не приймав цього Ярославського, оскільки він там був серед його теж учнів, які працювали, займалась практичною роботою. Коли вже треба було підписувати папірці. Щоб його чи брати чи не брати, він приїжджає і місяць знаходиться ну, в Москві біля Баженова. Але що він міг зробити за місяць, чому там він навчиться, тим більше, що ми бачимо, там якісь там проблеми його загружають, що треба купувати для архітектурних класів у Харків то якісь книжки, то якийсь там спеціальний папір. То там якісь фарби, да, тобто чертежні інструменти. Тобто все це він цим займається, відшукує, йому відправляють гроші от, там, через якогось сержанта, кур'єра. Тобто, оце так проходить його місяць. Тобто, чим він там навчався, чи навчався в школі Баженова, не зрозуміло. І от коли ми дійсно подивимось на більшість його робіт, то стає очевидним, що, на жаль, ну, Ця школа Божена, вона була, як вода скрізь пальця пройшла. Е, от ми бачимо зараз е, е, Архангела михайлівську церкву, яка була побудована в 1783 році, без дзвіниці ще на е, Захарківській Слободі. Е, і звісно, що нічого особливого тут цієї церквушки немає. Вона якби. Такого класичного вигляду, як і більшість там церков, які будувалися по інших губернських і негубернських містах. Єдине, що яка церква дійсно вражає, яку приписують саме Ярославському, це церква Різдва на Залопинській частині міста, от на початку сучасної вулиці Канторської, яка виконана по плану в Тетраконхові. І дивишся, чи міг ж би Ярославський зробити таку цікаву, чудову архітектуру, чи десь він теж запозичив. Ну і поруч стоїть його ж дзвіниця, от, яка теж в класичних формах нічого особливого немає. До речі, цю церкву приписують до стилю. Українського барокко, ну це пізніша там дата, а ми називаємо це український слобожанський архітектурний стиль або пограничний стиль прикордонний. І от саме ця церква, вона була ще побудована один раз в Багадухові Успенський собор. Ну І більше ми начебто таких не зустрічаємо, що дає якісь заснови до того, щоб вважати. Що це унікальний проєкт Ярославського. Це дуже дивна для нього робота, оскільки більше такого цікавого ми нічого не побачимо. От, скажімо, величезний сарай, гостинний двір в центрі міста на Старому Харкові біля Оспенського собору, і тільки подальші роботи. На цим сараєм привели його яка з Тобто, Тобто, людина, що спроектувала. Це посередині ось він знаходиться, щоб ви зрозуміли. Це теж типова така архітектура, прав'янський магазин, який було побудовано в 1785 році перед приїздом імператриці Екатерини II в Харків. Саме Ця будівля, вона теж має такі ознаки класичної архітектури, справжньої, дуже важливої для Харкова. На жаль, спотворена пізніми перебудовами. І я неодноразово вже казав, що ця будівля вона б краще виглядала, якщо б там був музей історії Харкова. А ось будівля палац фон Мінстера. Вважалось раніше, що він побудований наприкінці XVIII століття, навіть 1780-ті роки. І от пізніше виявилось, що все ж таки ці дати невірні, що саме Кам'яний цей палац він побудований аж після 1805 року. І вважати, що це Петро Антонович Ярославський робив проєкт, тому що крім нього нікого не було. Це така величезна помилка. Тобто, дослідники архітектури Харківської вважали, що раз нікого немає, то тільки він. Ну, А якщо це вже пізніше проєкт, то я склоняюсь до того, що його проєктував Євген Васильов, про якого ми будемо розмовляти пізніше. До речі... Це ж не тільки палац, це і комплекс там, флігелів, от, такої класичної архітектури ну, своє, своєрідної да? або це парадний в'їзд, ми з, з двору його бачимо. Так що цей проєкт під великим питанням, де Ярославського. Мабуть, не має ніякого відношення, тому що нічого подібного він не проєктував. Бачимо от цю церкву Різдва Богородиці або Каплуновську, яка була неподалік від нас, на місці, де зараз Антошка знаходиться. От, там було Каплуновське міське кладовище. І ця церква вона була побудована. По тому ж планові, що був до неї. Тобто там була військова церква, вона прийшла у відхість, її розібрали, і над нею була побудована нова кам'яна церква. Можливо, тієї самої архітектури, можливо, іншої. Вона була, звісно, без дзвіниці, оскільки це все ж таки Кладбищенська церква, це центральний об'єм її. Ну, і вона теж, начебто, в, таких класичних, в класичному стилі, і в проєкті, який був відомий в декілька інших містах, от, чи вважати його за унікальний проєкт Ярославська чи ні, це теж велике питання. А оце будинок самого Петра Антоновича Ярославського. Він, цей проєкт зберігся випадково якби людина, яка купувала у нащадків Ярославського цю будівлю, не взагалі садибу на Залопанській частині міста на куті з вулицею Ярославською, то він вирішив перебудувати вікна. От бачите, на вікнах стоять букви А. Це вікна, які були перебудовані чи розширені під час от подальших там робіт, ну і от зберігся цей проєкт цього будинку. Він постраждав у роки Другої світової війни, в нього влучила авіабомба, його в 44-45 роках почали розбирати. На жаль, тому що було б цікаво подивитися у спогадах. До речі, його племінник Володимир згадує, що Петро Антонович. Весь час займався якимись там справами, торгував там, торгувався з підрядниками, вибивав якимись там гроші, щоб йому там. ну Звісно, що е, дуже багато заробляв на, на, на цих підрядах. І от, е, а сам будинок був побудований дуже тісний. І е, дійшло до того, що йому племіннику місця не було де е, і спати. Тобто його поклали е, на, на місяць, поки він не обуструється, у кухні. Такий він був не для прийому даже родичів. Да? Хоча там ну, жила родина Ярославського, він жив з дружиною, зі своїми дітьми. От. Ще ми можемо подивитись на справжні проєкти Петра Антоновича. це перший а, астрог, тобто чотири сарая і караульні приміщення. Тобто, нічого. Не вигадував, ніколи нічого не вигадував. Або другий друга це вже одна, одне, одна будівля, от, і теж дерев'яна, і е, теж ніяка архітектури. От, е, тобто бачимо ще один різновід його е, там сарайної архітектури Ярославського. Далі бачимо оце фасад будинку, він сам і написав, що без правил архітектури. Під казначейство і архів. Ну, І потім, коли імператриця захотіла побудувати ще додатково нові будівлі для присутствия міст, то проєкт, який надіслав от з таких Сараїв Ярославський, то вона, звісно ж, обурилась і відмовила від таких проєктів і прислала проєкт що... Весь час, коли стикаєшся з архітектурою, яку пропонував для Харкова Петро Антонович Ярославський, то виявляється, що там щось не все гаразд. Ну і як я розказував минулого разу, що все ж таки йому дуже не повезло, що у Харків прийшов професор архітектури, людина, яка буде архітектором Імператорського Харківського університету Євген Олексійович Васильєв, який одразу ж розпочав активну роботу не тільки по університетським будівлям, але й по будівлям, власне кажучи, в приватним. Оскільки Харків ну, майже не розвивався, із за того, що при Ярославському були його учні яких він як би, вигодовував і думав, що вони будуть з ним весь час. Але ні Горленський, ні брати Калиновський не схотіли працювати з Ярославським. І він як би, зробив собі нових учнів. Одним з них був Степан Чернишов, який опинився в додаткових класах як син унтерофіцера, І у нього перспектив не було ніяких, але Петро Антонович його. Вмовив, що треба якось ці перспективи вони з'являться. Другим його учнем був Василь Лобачевський це син священника із Слободи Ракітної. Зараз це Белгородська область Російської Федерації, а колись за часів намістецтва. Це була територія, яка входила. До Грайворонського повіту, ну і верно, не Грайворонського повітам, а до Хатьмирського, це потім він став Грайворонським, ну і Ракітна входила в Хатьмирський повіт. І він, він опинився як дитина священника у нас і навчався у цих додаткових класах. Тоді вже чуть, трішки пізніше вони стануть там в училищем, і навчався архітектурі. І от ми, ну, якщо подивимось на роботи. Чернешова, ну зокрема, це храми здебільшого, які відомі до сьогоднішнього дня, які залишилися ще, то ми побачимо, що це все ж таки типові, типові проекти здебільшого, там нічого особливого немає. Оцей проєкт учня Ярославського, єдиний залишився, який ми знаємо, як виглядала ця будівля це будинок для міської думи чи міських там зібрань. Вона розташовувалася на початку сумської вулиці, пізніше була знесена, оскільки побудована дуже поганої якості. І таким чином це продовження, тобто навчання будувати якісь там сарайчики по місту. І Чернишов, до речі, Став спочатку губернським землеміром, пізніше губернським архітектором, а пробув на цій посаді небагато, тобто 12 років з 1820 року і до 1832 Це буде пов'язано теж з відставкою Євгена Васильова і вони разом підуть зі своїх посад. Більше ми про Чернешова сказати нічого особливого не можемо. тобто Будівель він будував дуже багато, або, або перебудовував, старався перебудувати там гостинний двір, але ну, і учитель незграбно зробив перший проєкт, і його учень. Не мав таких знань, щоб зробити щось таке цікаве. І тому гостинний двір залишався в тому ж вигляді, тим більше, що там були весь час якісь проблеми, вони дали дозвіл будувати дерев'яні другий поверх в деяких містах гостинного двору, де розміщувалися шинки. І, ну, а люди напиваються в шинках і. Падають потім з другого поверху, після того, як один розшиб собі голову, а другий там ще й насмерть, то вирішили, що треба все закривати. Тобто люди взагалі не розуміли, про що йдеться, в якому місці вони працюють і що треба будувати. І тут ми повинні ну, Долобачевська взагалі багато питань. Чомусь в деякий час приписували, що він, начебто, зробив проект дворянського зібрання. Ну, це майже неможливо, оскільки ми розуміємо рівень його знань в тій же самі архітектурі. І Пізніше виявилося, що дійсно це проєкт Євгена Васильова і Лобачевський там ніякого стосунку до цього немає. Взагалі дуже цікава, постат Лобачевський, але дійсно він людина, яка не відноситься до тих, хто був ну, знаковим архітектором для міста. Тобто, якщо Вільянов, Ярославський, ще якось можна притягнути, що вони перші, і на їхню долю випало багато робіт. І вони будували там, аби воно ну, там щось було, щоб десь розмістити якісь учреждення чи якісь там будинки важливі для влади. То Чернишов Чернешов і Лобачевський вже такими знаками архітекторами навряд чи можуть являтися це. Вже просто ми якби продовжуємо тему, які знання передавав в Ярославський своїм учням. Євген Олексійович Васильов перебуває в Харків в 1804 році. Людина, яка навчалася і у Кваренгі, і у порту, і причому у порту він працював, ну, скажімо так, в полі разом з ним, тобто будував безліч будинків по території Петербургу і там околиць, тобто всі знання, які були поруч із от, кваренгі, і з порту, то, звісно, він це до себе притягнув. Так, взагалі призначення архітектором Васильєва до Харкова, як архітектором Імператорського Харківського університету вважають заслугою Івана Назарича Каразіна. Карасяна. Ну, я не знаю, чи так це, чи ні, але дійсно. Каразін опікувався Васильовим, надав йому свою квартиру на перший час, поки він облаштувався. Ну і його проєкт, який складав начебто Васильєв для університету, він підтримувався самим Каразіним, який, начебто, давав якісь там поради. Все це описано в, у Багалія. Не знаю наскільки це достовірно чи недостовірно. Вважається, що вони могли познайомитись, з якого здивав Ну, Там є такий момент біографії Васильєва, що його Павло І, тодішній імператор, зіслав у Богодухів. Але ніяких якби, документальних підтверджень, що Васильов там був, немає. Тим більше на той час Каразіно було в Богодухові. Ну, тобто, це таке теж величезне питання, От, яким дивом вони там зустрілись вперше, познайомилися і чому підтримували один одного. Ну, Васильов, прибувши в Харків, починає складати план університету, його одобрюють, але грошей на його будівництво немає. І цей проєкт відкладається. Василь вже не тільки архітектором університету, він і архітектор Харківського чпового округу, який дуже величезний. Це декілька губерній, які оточують Харків, Воронежська, Херсонська, Курська. От. І скрізь треба робити якісь будівлі училищ, якісь там гімназії. От, і Васильів цим займається дуже активно. А серед іншого, до нього приходять люди, які просять зробити проєкт на будівництво будинку власного приватного. приватного. І Васильів складає за невеликі гроші в шість разів дешевше, ніж пропонував Ярославський будівництво. Процвітає, тобто ми бачимо, що кількість приватних будинків кам'яних з 1805 року, якщо їх було там менше десятка до 1804 року, то з 1805 року ми бачимо, що активно будуються там до 20 і вже на 1810 рік ми бачимо їх 50. І тобто, це все проєкти Васильєва. Тобто Ярославський ніяких проєктах не відзначений. От на сьогоднішній день, на жаль, я не встиг опрацювати справу, яка знаходиться в російському історичному архіві в сенатському Петербурзі, де величезна кількість будинків саме з проектами Євгена Васильєва. І нам би це було дуже добре, скільки можна було порівняти, що скільки ще залишилось у Харкові, бо у нас є багато будинків класичної архітектури тих часів, але ми не знаємо, хто саме був їх автором. А на таких документаціях можна взагалі роздивитись буде багато. Тим більше, що от є ж такі ж саме проєкти документації по храмам. От довгий час, скажімо, проєкт. Такої церкви Ротонди в селі Куні приписувала архітектору Львову, тому що він колись таку церкву ротонду побудував. А потім знайшовся проєкт цього храму в Кунєму, де стоїть підпис Євгена Васильєва. Ну, тобто, звісно, що колись архітект, історики архітектури вони йшли по наїті, тобто вони розуміли, що ага, от якщо людина зробив такий проєкт, значить може він зробив і у нас. Хоча яке він має відношення до Харківської губерни, чи української, не зрозуміло. Ну і от перед нами проєкт, вже будівля Дворянського зібрання. от, Тут ми бачимо ще і гармати, які стоять поруч з цією будівлею, які дуже полюбляє Людмила Васильовна. от, І пише про них весь час. Для Харкова ця будівля вона відіграла важливу роль, оскільки дворянство було найпотужнішим і головнішим таким станом населення, яке здебільшого керувало в Харківській губернії. До там, появи земства, от, обирала серед себе там предводителі дворянства або маршалки дворянства і повітових і губерського. Ну і, звісно, там ще повітові справники, і засідателі до суду. Все це було дворянство. Ну І така будівля вона повинна бути дійсно величною, красивою, і вона дійсно прикрасила Харків на ті часи. Ну, якщо казати про Євгена Олексійовича Васильєва, то він прийшовся до Харкова вчасно. Оскільки проєктів треба було робити дуже багато. Місцеве єпархіальне управління теж зашивалося з проектами губернські архітектори. Не дуже там поспішали, от, оскільки ну, це ж були їхні обов'язки, і за це грошей не платили, от, вони отримували жалування. А Васильєву все це подобалось. Тобто він звик працювати швидко і багато. Ми бачимо, от, Хоч і перебудований пізніше, але будинок духовного училища Харківського. На тодішній Семинарській горі. До речі, сама будівля, вона, можливо, була дійсно в такому простому стані за часи Васильєва, але дослідники архітектури, от мені довелося читати дослідження саме про цей будинок, от, то там вони вказують, що дуже Удобне приміщення для, от якось дуже вдало розміщені ті чи інші там, аудиторії, або де розміщувався там, карцер, кухня. От. Тобто все було продумано. ну І оскільки дійсно він вже працював здебільшого якраз для проєктування будинків учбового округу і духовне училище. От відноситься теж в якомусь такому роді до, до цих же будинків. Дмитрівська церква, яка після пожежі 1804 року, це, до речі, повинна була бути робота Петра Антоновича Ярославського. Але Харківська єпархія відмовилась від послуг Ярославського от і, і, побачивши більш потужного. І цікав'язного архітектора запросила Васильєва до будівництва Дмитрівської церкви. Потім ми бачимо в Григорівки Миколаївська церква. Ну це вже приватне володіння. От, на той час це були в, мабуть, Дуні, вже. І от... Ця це, це церква, вона класична, звісно, архітектура, от, але теж багато поміщиків того часу вони звертались до Васильова, тому що у нього можна було спитати там якихось парад. Він був, до речі, непоганий юрист, відстоював інтереси як, скажімо, там, студентів в університеті. Але давав поради своїм приятелям із дворян. І от Сава Васильович Альховський виграв на один суд завдяки саме тому, що поруч там деякий час був. Саме от Євген Олексійович Васильєв. За це його, звісно, не дуже любило губерське начальство. Робити з ним, поробити з ним нічого було неможливо, бо фігура дуже поважна була, і його підтримували як університетське начальство, поки він там не став ще з ним чинити всякий спротив. Але все ж таки він був дуже помітний. от, Скажімо. Губернатор Каховський взагалі друже з ним дружив, тому що Васильов був ще Вісільчак. Кажуть, що були в нього якісь там дуже вдалі епіграми. От. Так що про цю людину ще предстоїть там багато написати. От, і хотілося б і самому мені це зробити. Ну і якби, скажімо, Васильов нічого б не зробив для Харкова, але побудував би таку Олександрівську дзвіницю. Цього вже вистачило для того, щоб ми його всі поважали, любили, цінили, пам'ятали. До речі, ми тут бачимо, що верхівка дзвіниці вона трішки інакша. От. Мені вона більше подобається, ніж те, що зробив пізніше його приємник Андрій Тон. Ну і взагалі. Дуже цікавий проєкт, з яким пов'язана величезна кількість у харкові міфів, легенд, от, всяких дурниць, тобто, що там хтось там хотів е е заважати цьому проєкту, що він там надто високий там, чи ще щось. Ніяких проблем з цим не було. Тобто проєкт був прийнятий як парафіянами, в тому числі міським головою тодішнім Ламакіним, От який, як бращик там, легенд, що виступив проти Васильєва. Ну, єдине, кому, кому не сподобалася ця архітектура, це був академік Стасов. Але в, коли розпочали. Гоберське начальство і Міністерство внутрішніх справ, справ виясняти, чому ж саме, що там, які там помилки. А він каже, ніяких помилків немає. Мені не подобається. Ну, не подобається, не подобається. Ну, вирішили будувати. А от дозвіл отримали. І от вона красується і сьогодні у Харкові. Причому така архітектура, яку видно там з різних міст, нашого. Точок зору там і прикрашає Харків з усіх боків. Ну, Це гастиний двір, який Васильєв переробив. Тобто він якось із сарая потрошку <смістю> перетік на більш вдалу якусь форму. От, і можна побачити, я знайшов декілька таких ще проєктів, от, як же був прикрашений перший поверх. Завдяки от, Євгену Васильєву. Тобто там була багата лепніна, тому, що на першому поверху розполагались саме найкращі магазини або лавки. Ну, і Вони ж всі належали там, дворянству або вищому духовенству Харкова. От, і звісно, що ця прикраса зробила його ну, якось більше до вподоби місцевому населенню. Треба сказати, що після Васильєва, а, ну, а ще от одна будівля, яка залишилась до наших днів, це будинок Вітковського, капельмистера імператорського Харківського університету. Ну, потім вона переходила різним людям. До наших часів вона не збереглась в своєму повноцінному там стані, от, його б можна було дійсно. Зробити реставрацію цього будинку, бо він ну, класніше виглядав до наших днів там, ну, ці перебудови і реклама, яка там весь час наліплена, вона зробила його таким не дуже привабливим. І я от коли я ще давненько водив екскурсії, то люди не розуміли, ну і що, ну, там, 19 століття, ну, і що тут такого? Ну, Звісно, що вона привщена до такого стану, що, може, ніякого привабливості і немає. Після того, як посварився, теж не те, що посварився, а була проблема з тріщиною в будівлі університетській бібліотеці, то в Васильова відсторонили від справ, він вийшов у відставку. Імператор Микола І хотів, щоб він ще й виплатив гроші всі за таку погану будівлю, От, виявилося, що ніяких там провини Васильєва немає, ну і гроші повертати не довелось. А в ті ж часи був губерським архітектором Степан Чернишов, якого теж відсторонили від обов'язків, саме тому, що він. От не доглядів там, а поставив підпис під проєктну документацію, ну і пішов паровозом разом із Васильєвом. Васильєв помирає на початку 1833 року. Родина його отримує пенсію, тобто він, він був прощений імператором, і от така. Дуже погане закінчення його кар'єри, хоча він би ще багато чого зробив би для міста от, з точки зору архітектури. Ну його наступником стає Андрій Тон. Сказати, що це теж знакова людина, як архітектор для Харків, я б не сказав, бо тому що він продовжував ну, робити те саме, що робив Васильєв. Єдине, що він став першим городовим архітектором. І для мене, як дослідника, дуже важливо, що він зробив, це мапу міста Харкова 1833 року, на якій позначив назви вулиць. Ну, Це перша мапа з назвами вулиць, і вона, звісно, більше охоплює території, ніж 1822 рік, на основі якого вона була зроблена. Ну і взагалі, як. Архітектор городовий він більше потім якби, переробляв, скажімо, будинки того ж Васильєва. Для дворянства, яке бачило, що архітектура змінюється, от, і треба якось там облаштовувати трішки по новій. от, і... Якби дійсно були у нього і свої власні нові проекти. Але що хочу сказати, от багато приписують йому будинків, які він не робив. Я не знаю, чому саме по такій стезі там пішли дослідники архітектури, здебільшого радянського часу, ну і підхопив це академик Олександр Фрейд, от, який, скажімо, вважав, що проєкт семінарії. Духовне на Холодній Гарі нового будинку побудовано саме Андрієм за проєктом Андрія Тона. Хоча він не мав до нього ну, ніякого відношення взагалі. Да, ну, це теж проєкт Євгена Васильєва на початку Катарнославської вулиці, який перебудований Андрієм Тоном. Це проєкт теж Васильєва, будинок. Альховського Сави Васильовича, з яким він був в приятельських стосунках. До речі, він же йому розробляв проєкт Шарівського палацу, коли він ще був одноповерховий, а потім розроблений проєкт двоповерхового палацу. Флігель цієї садиби на Благовіщенській вулиці, на жаль, в жахливому стані. Хоча теж це класична архітектура і дуже цікава. Після Тона, я хотів би перейти до такого архітектора, якого у нас не дуже. Шевченка, що Це тон, так. Да. Але 6 тонівського проєкту залишилось на сьогоднішній день, але він в 10 разів менше був, ніж той, що сьогодні. Був у нас такий губернський архітектор з 1839 року, Федор Іванович Данилов. Можна сказати, що він теж будував здебільшого Сараю. Але стільки, скільки він у цих сараїв по Харкову, ну, це неймовірна кількість, тому що саме середина 19 століття вона видалась такою дуже бурхливою на будівництво. Тобто всі одразу почали будувати кам'яні будинки. Ну, от, скажімо, перед вами проєкт братського дому Успенського собору. На початку проспекту Героїв Харкова, сучасного, тоді московської вулиці. Саме з московської вулиці він так от виглядав. Ну, Пізніше його перебудовували двічі. ну, Скажімо, фасад переробили. І він, звісно, інакший. Пізнати в ньому дуже важко, да? особливо коли ти дивишся там прямий фасад. Але все одно, якщо подивитись на архітектуру Данилова, можна знайти деякі цікаві там деталі. Хоча те, що тоді будувалось і пропонувалось, начебто була типова архітектура. І, скажімо, це в будинку не залишилось показати нічого, от план залишився. Це неподалік, до речі, від його власного будинку. от… Це маєток дворянки Нагель. Дуже відома була постать тоді у Харкові. От, ну І він е, її будував флігелі, і кухні, от, і сад розбивав для неї. Там, це Зараз от ми бачимо, що цей сад він такий е, звичайний. Тобто, а потім вже Данилов там примальовував, їй прокладував доріжки там різні. От, або... От в Параскавії Тапчієвий будиночок. ну Класична архітектура, за якимись там планами типовими, нічого особливого. Да, дійсно, він не міг собі дозволити більше робити в ті часи, оскільки залежав повністю від вказівки, що архітектура повинна бути за цими планами і пофарбувати власник будівлі. Не міг там, скажімо. В, в ярко-синій чи в ярко-рожевий кольор. Тобто, треба було дотримуватись кольорів, які були затверджені в Міністерстві внутрішніх справ, або от будинок готелю Монастирського. Це наприкінці борсатського спуску. І от цей готель він теж був перебудований пізніше архітектором архітекторам коли архітектура дійсно змінилась, от, ну, або можна сказати, що от із цікавих проєктів, які будував Данілов, це вже храмова архітектура. З 1867 року він стає єпархіальним архітектором. Тобто вийшов відставку як губерський архітектор і стає єпархіальним. І будує тільки храми або будинки, які Відносяться до єпархіального відомства. Ну, це ще проєкт, коли він був губерським архітектором. Це Преображенська церква на Москалівці. От, дуже цікава архітектура. Звісно, що храм сподобався, от, замовляв його за власні кошти купець Карпов який землю купував для цього будинку до цієї церкви, так що була, були в нього і цікаві моменти. Ну і от, скажімо, вже коли він був єпархіальним архітектором, це у нас духовна семінарія на вулиці Холоднагірській. Ми бачимо центральну будівлю, яка була побудована за проектом Петербургського архітектора. А от всі інші будинки. Це вже будував Федір Іванович. Вони, до речі, здебільшого збереглися до наших днів. Сад цей семінарський теж розбудовався за його проєктом. Ну, це план цієї ж будівель, це проєкти в внутрішніх флігелів, а це був будинок для проживання. Викладачів духовної семінарії. Тобто він дуже багато працював, і йому час від часу доводилось робити проєкти для священиків або викладачів семінарії, або служащих в духовної консисторії. Оце будинок він проєктував для людини, яка працювала в духовній консисторії. От, і е, мішта такий собі, вона збереглася до наших часів, зберігається на вулиці От, Доволі цікава будівля, я вам скажу. Завдання, яке поставив йому міста, було в тому, що він з дружиною не мав дітей. От, вийшов на пенсію, грошей малувато і вирішив заробляти як доходний. Будинок, да? тобто е якісь прибутки отримувати додаткові до е життя. Самі вони з дружиною жили в маленькому флігіочку е на дворі. А тут всі здавалися квартири в неї. Ну, Тобто тут було е чотири квартири: е по дві на першому по і дві е на другому поверсі. Е там дуже цікаві каміни. Ну, до речі, були, коли я там був останній раз. Е Такі оформлення дуже привабливе. Тобто міг Данілов робити більш кращі роботи, якщо замовник йому довіряв якісь важливі там моменти. Ну от Петропалівська церква, та, що на Жаравлівці, вона і досі зберігається теж проєкт Данилова. Або церква на основі Яна Предтечівська, не збереглася для наших часів. Але теж красиво, тим більше це приватне було замовлення родини квіток, тобто не можна було робити щось поганеньке. От. ну Або теж відома вам Пантелемонівська церква на Пісках от на сучасній вулиці Клачківській. От. так що Багато його робіт залишилось як пам'ятка про Федора Івановича Данилова. Я вважаю, що. Можна сказати, що він знаковим був до Харкова архітектором, оскільки дуже багато працював. Як, до речі, після нього були і можна сказати, що послідовники. Це, до речі, будинок самого Федора Івановича Данилова, зрешон прибудова Мержипишевського. Оскільки так захотіла власниця цього будинку, Жмуцька. Тут поруч були ж вулиця Мала Різдвяна або просто Різдвяна, на якій були торгово-мануфактурні підприємства, тобто торгували мануфактури. І от, а це було поруч, от, ну, зовсім недалеко, там, да, тобто один квартал. І звісно, що Жмуцький треба було в теж торгове приміщення. І оці прибудови. Вони зробили там величезні складські території. От, я знаю, що сьогодні стає там питання про те, щоб викупити деяким людям, ну, заважало вже пряме вторгнення Росії. От, а так взагалі плани були викупити хоча по цю прибудову, яка дійсно цікава за своїми розмірами, об'ємами. Ну і от ми плавно переходимо до людини, яка теж багато робила в Харкові приватних будівель. Хоча він з'явився у Харкові в 1865 році, це архітектор Йоган Гінш. І він прийшов на посаду архітектора університету. Але там він робив проекти, щось розробляв, розробляв. Вони затверджувались, але нічого не будувалось. Ну, були такі часи. Університету багато грошей. От, казна не дуже хотіла вкладати ці в нові приміщення. От, і він так просидив декілька років, нічого майже не зробивши для університету. Ще безкоштовно був архітектором інституту шляхетних пан. Ну і теж нічого там для цього інституту не зробив, але посада була, треба було комусь там виконувати, скажімо, на якісь ремонтні роботи, да? щось там розробити проєкт. І от Гінш, виходячи в відставку, починає приймати свої приватні замовлення на будівництво будинків, саме іменно будівництво, не тільки проєкт. Він відкрив свою будівельну контору, яка працювала дуже вдало, сам він іноземець, німець за походженням, але родина проживала в Данії, і він звідти емігрував, закінчив імператорську академію художниць в Петербурзі, тобто, знання у нього були дуже добрі. І от він починає будівництво, тобто в Харкові. Якщо я скажу, що 300 будинків побудовано за його проектами, я не помилюсь. Тим більше його ще є будівельною конторою. Один з найкра... найкрасивіших і найяскравіших будинків це замок, який дуже любить мій приятель В'ячеслав Гарбаносов, от який сьогодні на службі в Збройних силах України, і він все мріяв, щоб ми зробили таку книгу. Про цей замок він його фотографував там і вранку, там, і вдень, і вночі, і там зимою, і осінню, і весною, і влітку. І по декілька разів. І кожного року якісь там нові фотографії і деталі. І бував всередині, і спілкувався з людьми, які і власники, і ті, які перебудовували його. Тобто для нього це будівля найкраща у Харкові. Ну, я скажу, що да, вона він має якийсь там сенс в цьому. Гінж виступив в даному випадку в ролі такого сімейного архітектора для Олександри Гаврилівни Харіної, якої помилково безліч наших екскурсоводів та істориків архітектури або краєзнавців, вважають, що вона купчиха, вона шляхетного роду сама і, і шляхетного роду її був чоловік, за, за яким отримала власне це прізвище. От. Так що в... гінж перебудовував, добудовував тут дуже багато чого. Можна там таку зробити епопею з цього да, перебудівництва. От. До речі, він же. Добудовував, перебудовував, або добував нові для Харіної в інших містах Харкова. Тобто їй належали будинки на Катеринаславській вулиці, на Московській вулиці, на Сумській і на Михайлівській площі. І скрізь у неї був тільки один архітектор інший. Ну, Дійсно, до речі, що мені подобається. В цій постаті, що він дуже відповідально ставився до будівництва, що ну, імпонувало і всім іншим замовникам. А також він міг зробити будь-який будинок і простий, якщо людина не має там багато грошей, і дуже цікавий, багатий, якщо. Є на це замовлення. Декілька будиночків я вам зараз покажу. ті, що в мене тут є. Ну, це теж пізніше прибудова, цей лівий корпус. Ну він просто зараз виглядає в такому стані, знаходиться, хоча він був смачніший. Це теж будинок, який належав Харіної, а вона його здавала в оренду під третю чоловічу гімназію. І він в гінш весь час переймався цим закладом. Тобто, як тільки керівництво гімназію хотіло щось там додати, щось нове, то тут як тут, був гінш. Ну Це ж цікаво буде зараз. А, це будинок Гіршмана. На розі вулиць сучасних гіршмана і Мироносіцької він на два поверхи в радянські часи підріс, от, звісно, втратив свої там, такі якості. Але дуже цікавий будиночок. Ці два поверхи вони були дуже вдало зроблені. На жаль, перед війною втратили ми. Я вважаю, що втратили, оскільки. Там власники території всередині вони перебудували каретний сарай, от, який був там з, таким, з ну, Дуже цікава була така будова, от, яку треба було зберігати як один із небагатьох таких образчиків тієї архітектури Харківської тих часів, і саме для, от, як для стайні там, оскільки він сам був лютеранином. Відносився до лютеранської громади, входив декілька разів у склад церковної ради лютеранської громади, то в весь час робив багато справ для от, лютеран. Тобто, це у нас прибудова до жіночої Вознесенської гімназії, просто вже не вистачало. Приміщень для неї, тобто кількість дівчат рік від року росло, і треба було якось розширити це приміщення. От. На першому поверсі тут був такий доволі цікавий проєкт, це квартира начальниці гімназії. Це, до речі, теж фотографія, яку зробив Славік Гарбаносав. Там не дуже Жителі будинку напроти, там, де стояла кірха, любили, щоб хтось туди заходив до них, у двір там. От, ми один раз зайшли, нас якось не вдалося попасти, а потім він якось прошмигнув і оце з 4 чи 5 поверху зняв. Тобто для, для мене дуже цікава фотографія, оскільки дуже багато ми бачимо прибудов, які були пізніше. Це ж будинок Пастарату. Ну і Гінш робив також проекти для лютеранського сиротського дому, який був на Пушкінській вулиці. І я так розумію, грошей за це не брав. Це будинок теж гінша на Сумській вулиці. От, тут теж, до речі, до недавнього часу зберігалися каретні сараї і стайні. Ну в якому вони зараз стані, я не знаю, давненько там не бував, але в центрі міста водити на екскурсію, побачити, які були стайні в Харкові. Це дуже я вважаю класно. От. Це будинок для мене дуже важливий. Це він зробив для такого гурова. Це ж юриста Харківського дуже відомого, який мав доволі потужне дворове місце на вулиці Гоголя. Ну, тоді ще Какошкінська вулиця називалась, Але виявилося, що цей будинок був спочатку до перебудови і до оновлення фасаду. Він належав Євгену Олексійовичу Васильєву. Це от Колись вважали, що його будинок там, де е, потім став пасторат, але е, новітні документи підтвердили, що пасторат будувався окремо, самостійно, тобто, де Васильова не мав ніякого відношення і він його не проєктував. Е, а оцей будиночок саме належав йому. Тобто, вдалося зробити е, е, при дослідженні дворових місць. От, які були на е, межах там, вулиці е, Тоді Малосумської і е, Чернишевської. Ось цей проєкт фасаду оновленого це теж розробляв і він доволі непоганий. Або ось цей будинок, який належав спочатку Ремізовим, потім Більке, який мав. На цьому дворовому місті свій власний завод один із таких цікавих заводів для Харкова. Ну Про це мова піде, там ще у нас наступні будуть розповіді саме про вклад іноземців в промисловість Харкова. Ну, от якраз бельки відносяться до цієї постаті. А потім будинок цей купує, купують для Гіршмана, щоб там була його клініка. Ну і от Проєкт перебудови. Зробив теж гінше, я так розумію, що оскільки Гіршман теж був в лютеранській громаді, і його батько взагалі, член церковної ради, був до самої смерті, то вони, звісно, мали доволі приятельські стосунки, і цей проект розроблявся теж гіншим безкоштовно. До наших часів зберігся. Будиночок самого Гінша. його дворове місце було між Мараносівською і Сумською, тобто виходила на дві сторони. З Сумської вулиці будинок, на жаль, не зберігся. А от з Мароносівської, під Новом 45 м так, ну, перебудований, звісно, ось так виглядало крильце цього будинку дерев'яне. Ну, його розібрали там, коли формувалась галерея. Але якщо ви зайдете з. З двору побачите оці такі деталі там навіс, галереї, яка була в цьому будинку, які залишили з тих самих часів. Ну і от можна було б сказати, що якби хто був у нас наступником Гінша по таких справах, от, да, як знаковий архітектор. Або був поруч із ним ті часи. Ну, Я б назвав Бориса Семеновича Покровського, який був городовим архітектором з 1857 року. І деякий час ця людина теж працювала ну, на службі і небагато зробила будинків. А потім близько сотні вже після відставки. І теж проекти були різні, але все ж таки дарівня Гімша не дотягує, тим більше він тільки. Архітектор, не більше того, можна назвати такі, також поруч із іншим, був такий архітектор Андрій Олександрович Томсон, який багато робив проєктів для промисловців. Ну, Тут вони більш так конфліктували з іншим, оскільки, скажімо, найбільший замовник тих часів для будівництва промисловості це був. Максима Христианович Ельферікс Аде. І він замовляв весь час тільки гінша всі проекти. А от Томсон, ну він вже там, скажімо, отрепка Репка був, чи в того ж Мельгазе. От, тобто, якесь таке було поділення. Хоча що Мельгазе, що Трепке. Що Ріх, вони теж лютерани, і мабуть, повинні були звертатись до гінша. Але, мабуть, все ж таки у нього було багато роботи. Нащадком, я вважаю, допрямим нащадком був гінша, це Олексій Миколаївич Бікетов. Я не буду нічого виставляти з його робіт, це дуже е, така потужна постать, і про неї можна говорити без часу. От, е, тим більше я не являюся е, е, дослідником його архітектури, тут їх і так багато по Харкову. Але я хочу відзначити тільки одне, що Олексію Бекетову дуже пощастило. Перше, Гінш, він працював в конторі Гінша, будівельній конторі, і успадкував її. Ну, мабуть, купив, да? коли Гінш вирішив покинути Російську імперію, він повернувся чи додому, чи в якійсь європейську країну. Його доля невідома. А от все це, вся ця контора перейшла до Бікетова. Враховуючи ті об'єми, які були у гінша, скільки він будував будинки, його авторитет, звісно, отримати таке. Такий нащадок, я вважаю, це ну, для Бікетова було дуже добре, тому що не треба було займатися пошуком роботи. Ну і друге, що слід відзначити, все ж таки те, що він став зятім Алчевського, який підтримував його в якісь важливі проекти. Тому ми пропускаємо Олексія Бекетова, але відзначаємо, що це дійсно знакова фігура для Харкова, яка залишила величезний слід його архітектурі. Далі у Харкові, я вважаю, наступив такий застой, і от все було однакове. Бекетов працював в своєму там стилі. Але архітектори, яких було там безліч, вони щось робили, вони були дуже схожими один на одне. От, і е, ніяких там прояв е, цікаве е, е, архітектури не було. Може, я, звісно, помиляюсь, але е, якщо ми там про, про, проведемо е, цю стрічку, там, хто що будував і як, е, е, ми побачимо дуже схожу архітектуру. А от наприкінці 19 століття у Харкові з'являється такий собі Юлій Семенич Сауна, який спочатку був, працював на залізниці. Залізниця приватна була, і у неї дуже було багато замовлень. І треба було, щоб був цікавий свій архітектор. Сауна теж лютеран. І от він вже через 2-3 роки, як він прибуває до Харкова, розпочинає і приймати приватні замовлення. Ну, коли роботи стало поменше, а все ж таки він такий був людиною, дуже охочою до того, щоб щось там нове зробити. І от ми бачимо у нас з-за того, що будував Цауна, Весь час якісь інсинуації оцих цих екскурсоводів чи краєзнавців, які вважають, що це жіночий монастир, або що це якась там жіноча там якась там якась школа там для літеранок там чи щось ще, От. чи публічний дом. Ну, тобто все, що завгодно, але не тільки не прибутковий будинок, який будувався для родини потібні. От. До речі, це цілий комплекс. В такому ж стилі псевдоготіки були побудовані і декілька флігелів, і ограда, і ще один будинок, який стояв теж поруч от, на вулиці Дівочий. Або ще один будинок був, який не зберігся, виходив на сусідню вулицю Підгорну. От. Ну, цей комплекс взагалі зробив дуже багато слави для Цауна. Хоча б... тут цікаво, що ця людина вона дуже багато подорожувала по європейським країнам і відмічала якісь там цікаві риси, от які можна було перенести до Харкова. Для Харкова це була знахідка, тому що воно виділялось серед іншої архітектури. От, скажімо, сьогодні ми не побачимо цього, це Вознесенська жіноча гімназія. Теж, бачите, лютерани послідовно запрошували лютеран-архітекторів для праці з будівництва якихось там будинків. І От все, що від нього залишилось, не дуже відповідає там. Тої дійсності, От, я розумію, що це була не реставрація, ну все одно. Потім він побудував ще для них теж на Пушкінський новий будинок для Сиріцьк... да? який вже став там просто і доходним, там просто здавався в оренду, але всередині ще були будинки, де проживали. Старі жінки да, вдови, от, і Ще був будинок для дітей, там вже був розбитий лютеранський сад. От, так що Це вона робив дуже багато для лютеранської громади. І так виглядав актовий зал Вознесенської жіночої гімназії. Бачите, на фотографії лежать дипломи. тобто Це фотографія перед тим, як буде якийсь акт да, нагородження дівчат. От, по закінченню року. Ну, дуже цікава будівля, всередині дуже багато прикрашена, багато. От. це будинок на Максимілянівській вулиці, побудований для родини Пенських. От. Теж невеличкий замок такий, якщо ви будете подорожувати по Харкову. І зупиніться, роздивіться там, хоч він надбудований, теж у радянські часи спотворений, але деякі деталі вони залишились. Можна зайти і подивитись, як воно виглядає там з двору. Це теж поруч будинок, який стоїть і побудований для родини Межлауків. Він ще багатше, ще цікавіше. Але ще більше спотворений за радянських часів, тому що йому теж добудували і два поверхи, і тут зараз зробили крильцо. От. Хоча це взагалі був балкон. Ну от Ще будинок на Садовій вулиці, 6. От. ну і Малий театр або Вілла Жаткіна. Тобто, Бачимо, що архітектура відрізняється від іншої Харківської. І це було дуже добре, тому я вважаю, що цауна – знакова постать серед архітекторів для Харкова, яка внесла якийсь свіжий такий подих. От. До них же я б, до Цауна я б підніс би теж свіжим повітрям таким, архітектора. Володимира Миколаївича Покровського, який прийшов як єпархіальний архітектор, але він робив дуже багато проєктів і приватних забудов. На жаль, багато чого не зберіглось, але от ми одразу бачимо, що якби у нас весь час. Малювали таку лінію так, між Успенським собором, через Благовіщенський собор і до Азерянської церкви на Холодній Горі. А він добудував якби, третю, так, як трикутник вийшов. Це нова дзвіниця Мароносівської церкви на Сумській вулиці. І от, щоб ви могли роздивитись, є фотографія стара поближче. От. З яким кількістю там деталей. От, ну, тоді це була дійсна новина, тобто архітектура для Харкова була новою, і от багато ми зустрінемо і спогадів про це. А хлопчики, мистецтвознавці, Стефан Андрій Таранушенко, Борис Кузьмич Руднєв. Тоді дуже багато ходили по Харкову, фотографували старовинні пам'ятки, і саме з цієї дзвіниці зробили декілька знімків, які залишили для нас таку прикрасу да, от того Харкова, нагірного району. От. Тобто вона теж прийшлася до нашої архітектури харківської. Ну і от побачимо далі. Що зробив для нас ще Володимир Миколаївич Покровський? Це будинок Жардовської мануфактури. Сама будівля належала єпархіальному не, Покровському монастиреві, це на університетській вулиці, і ці лавки двоповерхові здавались в найм. От і коли там надовго засіли цей жардовський магазин, який мав свої? якби постачання з, здебільшого з Європи, то от вони запросили зробити новий проєкт перебудови, от, саме його сплачували. От, і Володимир Миколаївич розробив такий проєкт. Ну, це ж прекрасно для Харкова. На жаль, коли наш сучасний Покровський монастир собі цю будівлю повернув від історичного музею, то ладу. По відновленню його він просто не дав. І особливо жалко стару лепніну, от, яка просто замазюкана не швидкаруч. Я вважаю, що попереду цього будинку велике майбутнє, що колись його відновлять до того стану, щоб він був, дійсно відповідав таким, яким він був. От. Це от дуже цікава теж будівля. Єпархіальний готель. Він на, роз, знаходиться на Полтавському шляху, тоді Катеринославській вулиці. Я маю на увазі цю сиру будівлю. Ну, у мене, на жаль, щось не було іншого ракурсу. От, десь ще і з повітря є, дуже цікавий ракурс. Ну, вже що є? Це вигляд з Канторської вулиці. Ну, в готель дуже класнючий, така сучасна європейська архітектура. А справа в тому, що от Володимир Покровський, він був архітектором спочатку у царстві Польському, тобто він приїхав до нас із Варшави і понабрався теж всього, чого побачив. От і дуже яскраво вписував. У ті будинки, які йому замовляли саме цим, до речі, він і привабив єпархіальне начальство, тому що. Вони вже втомились. Ну, до цього був потужний архітектор Федор Іванович Данилов, який набудував стільки схожих храмів, тому що нього просто не вистачало часу проєктувати щось нове. Тим більше там селяни не мали грошей на архітектора, щоб робити архітектуру, якусь там нову, там цікаву чи не схожу на іншу. А з іншого боку, там був ще архітектор Нємкін, у якого теж були класні проєкти, але вони теж весь час повторювалось. І ми там храмів його архітектури знаємо багато схожих один на одного. А тут прибуває до Харкова Покровський, який чогось з родиною втік з Варшави після того там повстання 1905 року. Ну, трішки перелякався, мабуть, людина, бо у нього була багата родина, там сестри ще. От. Ну, і от, Велика родина небагата, я маю на увазі. Ну, він такий дуже був цікавий особистостю ще чому. У нього була автівка, і потім ще й не одна. Він, як архітектор єпорхальний, пересувався на цій автівці, От, причому сам був за кермом. Автівки були у нього спортивні. І замовники ж, як звикли, що вони там знаходяться в Лебединському повіті. Ну, розуміють, та, поки цей архітектор до нас доїде, а от ми до цього підготуємося. І тут, скажімо, Покровський виїжджає зранку там в Охтирку, а в обід вже і в Лебедині. І весь час щось там цих підрядників спонукає, щоб робити якісніше, правильніше, і вони всі втомились від нього. І е, є один е, такий е, там шкандал, що е, значить, е, вони як пишуть: е, раніше такого не було, щоб він раз, негайно, і приїхав. Нам ще телеграму не встигли принести, що до вас їде архітектор, а він вже у нас. От, так що давайте повернемось там до старих часів. Хай їде на перекладних там на, на конях. Е, ну, звісно, начальство єпархіальне це теж дуже любила. От що він так справно все е, робив. У ну, нього багато цікавих проєктів по Харківській губернії. от, е, Але от для Харкова він ще зробив це будинок бібліотеки. Е, от в е, єпархіальної, е, це теж недалеко від нас, до речі, на Вулиці Мистецтва знаходиться. От. ну, На жаль, от у нас що зробили з цим? По-перше, ця шуба нелепо зараз виглядає. А по-друге, дерева будь де ріжуть, а тут ні. І часткова прикраси цього будинку вони втрачені. От. Або будинок для жіночої гімназії. Це його сестри, вони отримали приватну гімназію на Черношевській вулиці, і він розробив цей проєкт. Тут був підйомник, бо квартира якою проживали і самі сестри, його і сам Покровський, вона була на самому останньому поверсі, от а всі інше. От вони були віддані під навчальний процес. Ну, дуже цікава будівля, я вважаю, теж одна із найскраєвіших в Харкові з початку ХХ століття. Ну і не можна обійти зором цей будинок, який він побудував спочатку, нібито для себе. Але тоді були такі часи, що архітектори начебто будували для себе для того, щоб вигідніше продати. Можливо, і так, і так. Цей будинок, в якому, на жаль, не пожив жодного дня Володимир Миколайович. Хоча оцей другий поверх, ось ця територія була, під його особисту квартиру відводилась. Ну, от теж незрозуміло, це ж пам'ятка архітектури. А що ми бачимо? Якийсь заклад, там, який прикриває, закриває частина цього будинку. Ну це просто неможливо припускати. Тобто, якби сьогодні діяли закони, то треба зносити от, і без всіляких розговорів. І не тільки оцей навіс, а ще і прибудовано двоповерховий будинок, будинок, да, де ресторан, яких не повинно бути тут взагалі. ну і а, да, Ще от, одна із церков, яку побудував за власним проєктом Володимир Миколаївич Покровський, це Трьохсвятітерська церква на Заїківці, вона належала до подвір'я Курівського Преображенського монастиря, оскільки половину земель для неї відводив сам монастир. Ну, часто приписують іншому архітектору. От Лавцову, який помер до того, як проєкт взагалі пішов у роботу, а Покровський мав такий ну, роздуми на що цих будівель, які тобто він не став би робити проєкт чужого архітектора і, звісно, робив свій. Ця церква вона існувала ще в двох варіантах. Саме перший у царстві польському, таке є містечко Полтуска, але там, на жаль, не збереглось. Поляки знищили багато храмів православних після того, як вони стали окремою державою, От, тобто, щоб нічого не нагадувало за Російську імперію. От, а другий проєкт був у селі Берека Змівського повіту. Поруч із моєю батьківщиною. І от е, в Береці цей проєкт був один в один, але тільки тут дуже багато прикрас. А там, звісно, проєкт готувався е, простіше. Ну, на жаль, він був недобудований і у 20-ті роки, і е, радянська влада зробила його е, клубом. Так. Да. Це, до речі, фотографія Юрка Ворошилова царства небесне, не дожив до наших часів. От, а може і добре, що не дожив, що не побачив, що твориться в країні. Зараз э, останній архітектор, який теж мав э, ну такий зробив неабиякий вплив на харківську архітектуру. Хоча, э, що треба сказати, що Олександр Іванович Жипишевський э, запозичив. Безліч проєктів у місті Рига, де на початку ХХ століття почав панувати німецький такий романтичний стиль. От. Тобто, це модерн, який довезено було з Німеччини. Там перші будинки почали будувати в 1910 році. І якщо ми подивимось і будемо порівнювати деякі проєкти Жупишевського і архітектора міста Рига, то ми побачимо, що вони дуже схожі. Оцей будинок ну, просто є чуть один не один. Хоча я вважаю, що це саме, саме німецький будинок у місті Харкові. Тобто, за своєю архітектурою, за своєю стилістикою, він дуже вдало вписався. В Чорноглазівську вулицю. Ну і взагалі нова архітектура для Харкова. Дуже не повезло тим, що власники бачите, що роблять з ним. Або ці вікна металопластикові, хоча б кольор зберігала. Ну, тобто, ніякої поки що перспективи в нього немає. От. Головне, щоб він встояв до тих часів, коли. Все ж таки будуть займатися охороною пам'яток, на справжньою охороною, це ще один будинок Казіно-Спліт, але ну, не доведено, що це архітектором цієї будівлі сам Ржепишевський є, тобто ніякого папірця на цей щит немає. Але ми бачимо в той, тій же ризі, що є майже такий самий будинок. І раз він. Забрав звідти той попередній той, і цей міг теж собі взяти. Ну, це не те, що якось там йому можна пред'яву зробити, що він вкрав там проєкт. Ні, просто запозичив ідею і відтворив її у Харкові. Мабуть, це добре. Історія цього будинку, до речі, цікава тим, що дворове місце, на якому вона побудована, належало селянці за Такою дивною для Харкова прізвищем порцелядзе. От. І е, здавався в найм під торговлю мануфактурою. Деякі люди вважають, там, що це Міндовського, Хтось пише Бакакіна. ну Просто е, безлад, я кажу, у краєзнавців і у екскурсоводів в головах, тому не вивчаючи. Списки домовласників, вони починають там вигадувати щось. Тобто це просто здавалося наєм, були різні там орендарі. от, Доволі жалкувати цю будівлю, тому що вона у нас ну, є унікальною для нашого міста. Або от будинок Кулаковського. теж і цьому приписують то Мендовського та то Бакакіна, хоча це одна мануфактура Мендовського та Бакакіна. І розділяти їх якось взагалі незрозуміло навіщо. А це Кулаковський, якраз треба, про Жепишевська, сказати, що у нас дуже багато людей вважають, що його головною якби, будівлею є готель Асторія і Купецький банк. Але слід зауважити, що. Жепішевський мав відношення до цієї будівлі, але фасад зробив Микола Васильєв. Все, що стосується самого будинку, в яких він буде формах, там скільки буде у нього поверхів, там ну, все, що по фасаду ми бачимо, це все Микола Васильєв, який дуже потужний архітектор. Яка ж роль була Жепішевська? Ну, до того не треба далеко ходити. В архіві зберігається справа по будівництву цього будинку. Тобто все там розписано. Ржепішевський відповідав за внутрішню планіровку. Далі, коли цей проєкт перемагає, купецтво вирішує будувати саме за проєктом Васильова і Жпишевського, то треба комусь було приїхати у Харків і відповідати за побудову. Васильів не міг приїхати, звісно, тому що у нього було багато своєї роботи. Вже погодився. От, і в 1910 році він прибуває до Харкова і починає от, якби, нагляд за побудовою цього купецького будинку. Ну, звісно, що місцеві купці, які ну, знали, що прибув такий новий архітектор, почали запрошувати. Його до будівництва. І цей будинок він побудував першим за власним проєктом. Тобто, оцей будинок Колаковського побудова розпочали в 1911 році, ще не закінчилось будівництво Асторії, тобто, він вже почав отримувати замовлення. Я теж не би, поклонник Жепяшевського, але відзначаємо, що да, і Треба подякувати, що він дуже багато зробив у Харкові цікавих будинків. На жаль, саме, мабуть, головний його проєкт, про який він мріяв, він хотів зробити в такий була посілок Мігріний. Зараз це, щоб так ви зрозуміло, якщо вийти з класу і дивитися навпроти по діагоналі, то от це. Ці землі зліва по Клачківській. І от там е він набрав собі компаньйонами е декілька таких потужних людей з Рашима, е і вирішили там е робити е таке селище нового типу е от, е з надсучасними будинками, з надсучасною інфраструктурою. Е але це 1918 рік. От, ви саме розумієте, які часи, і, на жаль, він був невдали. Ну а потім вже Пешевський покидає місто. Ну і на цьому я хочу завершити, оскільки більше в ці часи я не бачу людей, які б можна було сказати, що вони відіграли свою потужну роль для Харкова. Хоча, звісно, величезна кількість архітекторів хтось щось будував. Можливо, один-два будиночки були дуже цікавими, дуже привабливими, але це не є. Якби такою значною статистикою для, для міста. Тобто, коли місту потрібні були масштабні забудови, цих архітекторів було обмаль, і про них я вам все розповів. Дякую. Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо всім за увагу.